Южниці скаржаться на неприємний запах від каналізаційних люків біля будинку 13 по вулиці Будівельників. Один з користувачів соціальної мережі ВКонтакті 24 лютого анонімно повідомив про поганий стан люку біля будинку. Наша знімальна група вирушила на проблемне місце, аби особисто перевірити правдивість ситуації. В анонімному пості на Южницькому пабліку повідомляється, що неприємний запах каналізаційних відходів надходить через нещільно-герметичний люк. Також автор посту зазначає, що запах навколо будинку сильний та стійкий. В коментарях дехто наголосив, що така ситуація триває роками. Там и вправду жуткий запах и уже около 8 лет. Как не проходишь, так очи вылазят от едкого запаха. Бедные жители. На комунальному підприємстві «Вода та каналізація» повідомили, що після викладеного посту комунальники одразу оглянули аварійний люк. Микола Петриков стверджує, що проблему було вирішено того ж дня. Мені позвонив начальник ЖКХ, сказав, що є інформація, жалоби людей, що десь приоткрит люк, вот, і оттуда йде запах. Дійсно, ми знайшли строителей 13 біжу до поліклініки. Кто-то сдвинул плиту, там поставили на место, сдвинули эту плиту бетонную, обсыпали ее грунтом, вроде бы сейчас жалоб нету, запахов нету. За словами Миколи Петрикова, проблеми на ділянці біля будинку 13 по вулиці Будівельників все ж існували. Проте їх вдалося усунути ще декілька років тому. В 2015-2016 году полностью во дворе строителей 13 была заменена трубопроводной канализацией. Это где-то 250, около 300 метров трубы заменено. Действительно, этот участок находился в аварийном состоянии. И когда мы его начали, попытались промывать в 2016 году, там трубы просто поскладывались. И пришлось оперативно, аварийно, внепланово производить замену этого участка канализации. Люки біля будинку 13 по вулиці Будівельників на момент приходу журналістів були закриті. Неприємний запах не відчувався. Проте зовсім інша ситуація виявилась біля будинку 19 по вулиці Приморській. Через проблемний стан одного з люків запах навколо був різкий та неприємний. Жодної скарги з боку мешканців щодо цієї ситуації не надходило, зазначив начальник УЖКГ Дмитро Любівий.